Шановні друзі, вітаю усіх з чудовим святом Покрову Пресвятої Богородиці та Днем Захисника України. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, Божої ласки та опіки. Нехай Матінка Божа завжди покриває усіх своїм омофором. Користуючись такою нагодою, хочу представити вам співанник, який випустила кредитна спілка «Вигода», і в нас, і вас хай буде гаразд. Триває співочий марафон «Переспівай співанник». І ми отримали естафету від працівників кредитної спілки «Вигода» місто Сукар. І зараз виконаємо пісню, і надалі співочий марафон продовжується, і ми передаємо цю естафету колегам у місто Радехів. Пісня. Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маги. Час кращий льох.